То українка, я русин, какож певниця, я брин. У вас дідько, а у нас фраз, ба що чека то Бог нас, тебе лазня, мене баня, я десь відьма й посоркання, у вас дупа, у нас гузиця, замість квітки, як осиця, пару швабрих, то сірник, стру на морду, то на бик, кажу гоздик, а то цвях, у нас мадяр, тебе гар, я п'ю монтру, не самогон, тебе геть, а у мене вон, полювання, нас родарська, то коханка, це влюбаска, а прийде мене баті, змяш штани, а я фуртгаті, фурт по-вашому постійно, як ти іграш енергійно, то як що, а я все кить, як шиковно час летить, а громадо заіграли, тому сталося у то, це на постіль, це на ліжко, не ригати нам єдно.